На святкування 100-річчя Українського радіо сьогодні прийшли ветерани-радійники. Запам'ятала, скоріш за все, така інтенсивна робота. Інтенсивна робота щодня. Ще тижня немає, як День музики минув. Сьогодні ми будемо слухати музику «Вічність» і «Сучасність» Івасюк. Тобто оця місія нести красу і правду – це радіо і оркестр. Зал в обласній філармонії повний глядачів. Перше відділення розпочинається з творів української класичної музики. В антракті запитуємо глядачів про перші враження. Перша частина була просто суперова, якщо можна вживати таке слово. Все сподобалося, чудовий оркестр, чудове диригування. Дуже класно, що концерт відбувається і зал переповнений. І, власне, ми розуміємо, що необхідно культуру якраз от подібних заходів привносити в наше життя. Відділення – власне аранжування симфонічного оркестру Українського радіо пісень українського композитора Володимира Івасюка, розповідає художній керівник оркестру Володимир Шейко. Оркестр, каже, днями відзначив 95-річчя. Це не є філармонійний концерт, це концерт вітання глядачам, концерт зустріч з глядачами, концерт з того, що формату, який звучить по радіо. Це середні форми симфонічні, недовгі твори, але дуже різножанрові, різнокольорові. Хмельницький, з його слів, четверте місто концертного туру до святкування 100-річчя Українського радіо. Наступне місто – Чернівці. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.